Це, можна так сказати, наша проблема кількість команд. Ну, так, таке було становище фінансове в тих командах, які поки дали паузу на участь. І тому ми вирішили провести цей турнір в три етапи, в три круги. То перший круг, перше коло закінчилося. От, і ми вже почали два тура другого кола для того, щоб закінчити чемпіонат в жовтні. Провели ми два етапи кубку. Запланована 1/4. Приймають участь всі перші команди, 12 команд першої ліги і 6 команд прем'єр-ліги, але дві команди якби відмовились по фінансовим питанням. Це дуже прикро, що це команда з Кам'янця-Подільського і Хмельницького. Оце дуже печально.